Відвідини патріарха Київського Філарета до Торонто мали дуже позитивний вплив на українську православну громаду, бо створено нове братство із наміром відживлення українського православ'я в Канаді. Зараз розповімо про перші сходини цього нового братства. Нове братство відживлення українського православ'я в Канаді створено в місяці травні із наміром зберегти, оборонити і відживити віру і українську спадщину для сьогоднішньої генерації і для тих, що прийдуть пізніше. У вигляді появлення дотепер невідомих інформацій, які заперечували попередні розуміння відношень Української православної церкви в Канаді до Вселенської патріархії, українські православні вирішили, що академічний підхід до справи дасть всім можливість простудювати і згодом зрозуміти ці суперечності. Сьогоднішня ціль є представити певні інформації нашим вірним, нашим людям. Таку інформацію, що, можливо, вони десь так щось там чули, але точно не знають. І ми хотіли цю інформацію, щоб були всі свідомі того, що ми вже, як мала організація, вже навчилися. Хотіли їм це передати. Очевидно, іскрою, яка висунула наверх вже довго існуюче підозріння мир'ян в справах Вселенської патріархії, був нефортунний і нехристиянський, по суті, лист митрополита Української православної церкви в Канаді Юрія Каліщука, в якому він заборонив мир'янам вітати патріарха Філарета в церквах і територіях православної церкви в Канаді. Як християни бажаємо, що як приїжджають ті духовні провідники з України, чому ми не можемо з ними разом стати по боці, помолитися? Це є головна принцип християнства – брат з братом молиться. То це питання ми маємо. Сьогоднішнє зібрання мало на меті розглянути ці публічні документи, які дотепер були зовсім зрозумілі, як основою відношень до інших православних церков і які тепер стали заперечені. Договір чи точка домовлення каже, ми маємо мати право мати стосунки із іншими православними, а тут нам кажуть, ні, ви не маєте право мати стосунки або сходитись із іншими православними. Я на це мав нагоду із нашим митрополитом говорити про цю справу вчора. Я з ним говорив, ми мали дискусію, і я йому це згадав. Ну, він мені сказав, що майте розуміння, що та точка значить, це стосунки тільки з канонічними частинами православного світу, признаного православного світу. Але питання є, що домовлення не каже то, не каже спілкування із канонічними церквами православного світу. Каже прямо домовлення із іншими православними і сестерними церквами. Ну, тепер ми мусимо мати розв'язок. We need some explanation. What's the difference and why is that in place that way? Пані Валентина Родак представила точки домовлення межі Української православної церкви в Канаді і Вселенською Константинопільською патріархією. Ці точки були апробовані 18-м звичайним собором Української православної церкви в Канаді в липні 1990 року в Вінніпезі, провінція Манітова. Виникає закономірне питання. Чому повертатися до того, що сталося 22 роки тому? Відповідь. І частину ту відповідь вже сказав пан Шевчук у своєму слові. Можливо, недавні події, викликані візитою патріарха Філарета до Торонто, такі як громадські зустрічі з патріархом Філаретом та публічний форум членів Української православної церкви з митрополитом Юрієм у залі катедри Святого Володимира в Торонто 29 квітня цього року, спонукали вірних ще раз переглянути вище згадані точки. До того ж, свою справу розбучення свідомості вірних зробив і недавній лист митрополита Юрія. Або «Maybe there still are some unresolved issues».
Цікавим був виступ Івана Яреска, діяча Української православної громади в Чикаго, який для порівняння представив подібні пройдені процеси Української православної церкви у Сполучених Штатах Америки. Якщо наші ієрархи сказали нам, прийшли до нас і так точно, як у вас, перше вони пішли без собору, без знання до Істанбулу і підписали договір. Тоді приїхали додому і сказали людям, а люди хотіли почекати, аж поки ми мали в собор. А Вселенський сказав, що знаєте що, ні, я хочу на День православ'ю це вже оголосити, я хочу вже, щоб ви приїхали з делегацією і дали їм їхні грецькі титули. Архієпископ Антоній, приїхавши додому і приїхавши до нашої парафії, щоб успокоїти наших людей. Чому успокоїти? Приїхавши до церкви, хотів нам пояснити, що відбудеться. Не чим воно відбудеться, чи ми будемо голосувати, чи ми будемо мати делегати, щоб це голосувати на цьому. Ні. Що отак і так воно буде, і щоб ви всі успокоїтесь. Ну, наші парафіяни це не любили. І почали в 94-му році писати листи до консисторію, до наших ієрархів, щоб вони пояснювали нам, чому ми хочемо приєднатися до Вселенської патріархії. Пан Яреско зацитував офіційні цитати провідних керівників Вселенської православної церкви про українське православ'я. Ну, після цих листів і все, ми тоді не дістали, просто зігнорували нас. І ми не знали, що зробити. Наша парафія знала, що болить. Гроші. Завжди все про гроші. І ми зробили рішення загальних зборів, що ми, аж поки ми не дістанемо відповіді на наші питання і пояснення, ми вже не висилаємо ніякі гроші до консисторії. Ми поставили. Це на жаль. Ніхто не хоче клопіти в церковному клопоти, ніхто не хоче розділення, і ніхто не хоче, щоб ми знову роздрібнювались на різних кусках. Оце і наша проблема між українцями. Але ми не мали іншого виходу. І сказали їм, що коли ми дістанемо, ми маємо гроші на бік в escrow. І ми маємо ті гроші. Коли ви нам відповідаєте, ніколи то не сталося. Не тільки то. Почали, ви чули про протокол 937. І я не буду повторювати, я маю переклад на українській мові, але ми зразу відчували такі цитати. З початків я перше прочитаю цитати, а тоді скажу, хто сказав. Ukraine is an Orthodox country which has over 1,000-year-old ties to the Russian Orthodox Church. Цитат митрополита Кирила від Московського патріархату. Друге. We regret the schism in the Orthodox Church in Ukraine, where we recognize the jurisdiction belonging to the Patriarchate of Moscow. May Christ, the Prince of Peace, enable those in conflict to return to the canonical church, the Moscow Patriarchate, by respecting the canonical order of the Orthodox Church. Patriarch Bartholomew, November 29, 1996. Interview given in Istanbul. We express our sympathy and compassion for the archpriests and priests of Ukraine who have to work under difficult conditions and for the deceived believers who receive a sacrament from people stripped of their frock. Митрополит чи патріарх Алексей Московського патріархату.
Here's another one. His Beatitude Patriarch Alexei is not an enemy of Ukraine. He is the only legitimate presence in Ukraine, and the only legitimate Archdiocese of Kiev is under the Patriarchate of Moscow. Unless Ukrainians forgive Moscow, there can never be a Patriarchate or Church of Ukraine. Greek Metropolitan Meliton, Chief Secretary of the Holy and Sacred Synod of the Ecumenical Patriarchate, November 26, 1997. І далі. Тут так багато, що можна, я маю книжки і книжки, але не варто то все перейти. Варто того, що говорять вам і нам одне. А коли у публічному стані, чи публічно говорить зовсім друге. Пані Резко підкреслив потребу обороняти українське православ'я в тому дусі, в якому встановлено церкву нашими предками. Що Українська православна церква в США своїх початків в 1916 році, коли знову, так як і у вас, не було ніяких ієрархів в Америці. Але деякі греко-католики і патріоти українські, патріоти, люди, що були в греко-католицькому церкві, вони не хотіли бути під тиском Риму і хотіли тримати свої традиції. То вони створювали церкву першу там в Чикаго, тепер вона називається катедра Святого Володимира, але в той час це була парафія Святої Тройці. І я мав питання до єпископа Даниїла, чи він знає, як та церква називалася. Бо вони не мали єпископа. Вони називалися Українська національна церква. Крапка. Мудріші, ніж ми, я думаю, в той час. І він на це був трохи здивований. Також я показав йому листи митрополита Івана Теодоровича від 56-го року, де він каже, коли Україна вже буде мати незалежна церква, ми автоматично будемо належати до неї. Серед присутніх на сходинах був голова Української православної громади святих Петра і Павла у Westminster, British Columbia, яка переживає довголітні труднощі із консисторією Української православної церкви в Канаді. Нас не давали священика. Не давали священика 3 роки. Отець Філь приїхав, тому я його запросив. Ми не мали ніякого священика, щоб відслужив. Він відслужив, його суспендували. Це є канонічно? Ми його тоді питаємо, як це так робиться? Неканонічно. Вони хочуть закрити церкву за доляра. Ми маємо те якось, що вони хотіли піти до того land title, щоб забрати церкву за доляра. Ото що діється в нас. Ми тоді були примусені брати їх до суду, щоб спасти нашу церкву. І тепер ми далі йдемо до суду, це 8-го знову. І ми до них написали листа, щоб помиритися мирно, щоб не йти до суду. Юрій не хоче цього робити, я не знаю. Він написав мені листа, що він мене викидає із православної церкви, Ukrainian Orthodox Church of Canada, which he, I believe, has no right. He should read his status, okay? I mean, only a church could suspend me from the church if I did something wrong, and I have the right to go to court in the church if I did something wrong. And how much is this whole court process costing you now? It's costing us over $85,000. And I'm quite sure the consistory I heard is over $100,000. And who's paying? Is the parishioners who are paying for this, and they're now the one who raised the fees to the parishioners to go to the church. А судитись знову, чи судитися, єрарх судить парафію, в канонах каже, не вільно вживати цивільний суд єпископам. Зараз за то можна позбавляти його в самі. То є по канонах. Але ці канони, знову, ми не будемо говорити про ці канони. Тільки ті канони, що нам вигідно. Виглядає, що все баламутство тут полягає у свавільній інтерпретації старосвітських канонів церкви з боку церковного проводу. Вони самі порушують ті канони, які вони нам кидають.
канон, що каже, що і вживають ці канони тільки коли їм вигідно. І ми це самі знаємо, бо з ваших початків ще давно, як піонери, почали свою церкву. Як вони почали? Без ієрархії. Канонічно чи ні? Не можна. Канон, що каже, що кожна країна має право мати свою церкву, православну церкву. Чому оцей канон десь там на бік садили? А канони, що кажуть, що кожна країна тільки може мати одну церкву, тепер вживають. Там є розпад нашого братства і хто є членство. Я мушу сказати, що на першому засіданні того братства вони мене попросили, щоб я, очевидно, на початок очолив це братство. Але якщо ви подивитеся, більшість людей там, це є, і це, я не хочу сказати з невагою до будь-когось у цій залі, а це є молодші люди іншого покоління нашої церкви. Це вже молоді люди взяли, турбуються, що діється, що буде, і вони взяли на себе провід. Згодом настав час на перерву і обід, і отець Василь Макаренко на просьбу проводу братства поблагословив трапезу. Ім'я Отця і Сина Духа, амінь. Бажаю всім вам смачного. Після обіду навчальна сесія продовжувалася. На сесію прибуло 165 осіб, і до братства до часу цього монтажу вже 102 особи вписалися в нове братство. I would only say that the Ukrainians must stick to their guns and Ukrainians must fight for what they believe is right. I think that all of these churches that were built, especially the pioneers in Canada and small farm towns and these large churches in the Toronto area were built with the number one reason that it be Ukrainian. And I think that that has to be our mantra and stick to the fact that we want to be Ukrainian and we want to be equal with others. So again, I think that it's not that we want to be separatists or isolated or not be part of world orthodoxy. It's more a fact of we would like to be equal with others. When we speak of integration, integration can be good and bad. There's integration where you become melded into a melting pot and lose your identity. That's the fear that we all have both in the United States and in Canada. And then there's integration where you're accepted as an equal and given equal rights as other churches and other nationalities and ethnic groups. And I think that's what we have to fight for the most.